Зробити всю область туристичною, щоб про Прикарпаття говорили більше, ніж про Львів. Нардеп Анатолій Матвієнко має глобальні плани щодо розвитку туристичної інфраструктури Івано-Франківська. Він зустрінеться із представниками всіх готелів, з якими проведе нараду по організації різноманітних фестивалів, які мали б ініціювати самі ж готельєри. Заявляти про те, що ми є, найшвидше і найменшим коштом можна через серйозні мистецькі акції, які дають можливість долучити сюди, звернути увагу і долучити сюди туристів. Ми хочемо, щоб Івано-Франківськ, я це кажу без образи, до Львова, щоб Львів був філією Івано-Франківського в туристичній сфері. З'єднати всі обласні центри Єврокарпатського регіону – такі плани у нардепа. Наступного року робитимуть дорогу Івано-Франківськ-Ужгород через Мукачево та закладати основу на трасу Тернопіль-Івано-Франківськ. Щодо будівництва Галицького моста в Івано-Франківську, то у держбюджеті грошей на це не буде щонайменше 2 роки. Матвієнко радить зробити міст концесійним, тобто за кошти інвесторів. Якщо таким концесіонером може виступити Приватбанк, і Шевченко може це зробити, ну то хай це буде, я не проти. Якщо в тому є економіка, більш того, нас всі лякають концесією як якимось чумою, я відношу до цього абсолютно спокійно. Я вважаю, що ми маємо будувати концесійні дороги в Україні. Але при цьому альтернативні дороги мають бути гарантовані для тих, хто не хоче платити. Інакше ми інфраструктурну дорожню галузь не реформуємо до рівня Європи. Нардеп також зачепив задекларовану ним церкву у Вінниччині, яка була освячена московським патріархом Української православної церкви. Пояснює, що тоді парафіян Київського патріархату у Бершадському районі не було. Матвієнко зазначив, що сам є прихожанином церкви Київського патріархату, але люди мають право на свій вибір. Я привів Київський патріархат в Вінницьку, в Бершадський район. Я добився того, щоб їм було виділено монастир. Фльорина – це близьке село навколо Бершаді. Я займався допомогою, ми побудували там тимчасову церкву, зараз реставруємо цей монастир. Після цього вже на сьогоднішній день є 4 церкви Київського патріархату. Останні мої зусилля по підтримці Київського патріархату була для того, щоб виділити землю в самій Бершаді. Це було 2 роки тому назад. Матвієнко додав, що війна суттєво змінила його настрій, і тепер молитва за Кирила для нього є принизливою. За його словами, щоб храм не опинився у власності Московського патріархату, нардеп оформив право власності на себе. Зазначив, що у храмі може правити службу як Московський патріархат, оскільки її освячував, так і Київський. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал «Раї».